Підсудним у справі пожежі в економічному коледжі на Троїцькій обрали міру запобіжного заходу через неприбуття обвинуваченої Любові Кочерги, екс-директорки навчального закладу. На судове засідання 4 грудня прокурор клопотав про особисте зобов'язання для фігурантів справи. Усього їх четверо, крім Любові Кочерги, ще Андрій Хаєцький, який раніше працював у коледжі заступником директора з адміністративно-господарської роботи, Тетяна Фоміч, що була завгоспом у навчальному закладі, та викладачка Ірина Таранова. Саме з її кабінету, згідно з даними слідства, і почалася пожежа. З'являтися до судових засідань за вимогою суду, повідомляти про зміну свого домашньої адреси, місця проживання, та не спілкуватися зі свідками та потерпілими. На попередньому судовому засіданні одна з обвинувачених не з'явилася, і виникло питання, чому вона не з'явилася і чому було зірвано судове засідання. Адвокати ж стверджують, Любов Кочерга не з'явилася на попереднє судове засідання через те, що була на самоізоляції. Підтверджувальні документи надали. Дане питання, воно є необґрунтованим. Ми про це говорили в судовому засіданні. Оскільки жодний з обвинувачених, жодний з наших клієнтів, він не порушував покладених на нього обов'язків. Дане клопотання, воно було необґрунтоване. Суд не мав, по-перше, прокурор не мав правових підстав його заявляти, подавати до суду, а суд не мав жодних правових підстав його задовольняти. Суддя Віктор Попревич клопотання обвинувачення задовольнив. Судові засідання тривають вже протягом 7 місяців. Нагадаю, пожежа в Одеському економічному коледжі на вулиці Троїцькій сталася 4 грудня 2019 року. Тоді загинуло 16 людей.